навчають заново сидіти, ходити і дбати про себе. Реабілітацію пацієнтів опікується мультидисциплінарна команда фахівців Центру нейрохірургії та неврології. Подбали й про всі умови для цього. Вже місяць, як тут запустили ерго-кухню, допомагають максимально адаптуватися до життя. Для пацієнтів, які не можуть себе обслужити, вона нам надана благодійним фондом «Пацієнти України», щоб вони могли максимально активно, коли повертаються додому, змогли підійти, зробити собі їжу, зробити собі чай, зрозуміти, що вони залучені до життя. Під умивальником є простір спеціальний, що якщо пацієнт на візочку, він може під'їхати і може помити посуд. Так само за вами стоїть спеціальний стіл з варочною поверхнею. Ця поверхня піднімається, опускається саме для того, щоб по своїй висоті пацієнт міг бути на тій висоті, на якій йому зручно. Ростислав Лоєнко, який одужує після поранення в голову, скористався ерго-кухнею. Вчиться заново самостійно дбати про свої базові потреби у побуті. Нарешті можу вставати за допомогою реабілітологів. Уже працюють і рука, і нога. Тепер я можу сам собі нарешті все зробити. Да, звісно, не без певних проблем ще не повністю відновився. Кипить робота і в залі для силових навантажень. Тут фізіотерапевти допомагають стати на ноги військовим після важких поранень. Кирило Чернишев, до прикладу, ще місяць назад був прикутий до ліжка, а зараз прогресує щодня. Звісно, важко. Чуся, як дитина ходити. Кожен день я що робиш? Навіть одну ту вправу, завжди рекорд виходить. Що рухає? Прості речі. Хочу з племінниками наступний рік на День міста Києва піти на Андріївський разом і відсвяткувати. Ми починали заново вчитися сидіти в ліжку, стояти біля ліжка, ходити біля ліжка. Зараз у нас прогрес, ми вже вчимося ходити по сходинках. Поступово збільшуємо навантаження як в залі, так і на тренажерах, які в нас є в залах. Намагаємося максимально відновитися від поранення і повернутися в громадське життя. А це Олександр Самойлов. Теж після поранення був лежачим, а зараз вже пересувається на візку. Чемно виконує вправи під наглядом свого фізіотерапевта. Це поранення теж на рівні хребта, нижній грудний відділ. Ноги на теперішній час, він вже починає, я вірю, відчувати. Наша задача була його активізовувати. Прогрес, можна сказати, дуже добрий. Хотілося б краще, як і завжди. Але це процес, і довгий процес, тому що це нервова система. Але Олександр мотивований. Раніше я не міг перевертатися на кровати. Зараз я нормально двигаюся на кровати, верчусь, кручусь, сідати можу. Зараз розробляю ноги, вже я чувствую, як мишці наливаються. Це капля моря, ми море це наповнимо до країв. Хочу вернутися і перегризти їх всіх. Оце і мотивація. Все. Дружина, сім'я. Так, є в мене дружина, є дитина, Ілюха. Ілюха, скільки років? 9 років. Для реабілітації у центрі ефективно використовують кожний вільний куточок. Гнучкість, швидкість або рівновагу, координацію, ми йдемо в зал. Якщо треба вертикалізовувати, у нас є вертикалізатори в залі. Якщо пацієнт біля ліжка, йому треба вертикалізовувати біля ліжка, у нас є вертикалізатори в відділенні, тобто цей вертикалізатор під'їжджається до ліжка і пацієнт реабілітовується біля ліжка. Якщо пацієнт вже не може ще самостійно ходити, але вже є частково треба допомогу, то ми можемо з ним ходити у відділенні або з ходунками, з допоміжними засобами, але або у нас тут в коридорі є стильовий підйомник Бульман, і ми тоді підвішуємо і з пацієнтом ходимо. У нас тут можуть бути перешкоди, якщо треба, то паралельні бруси. На реабілітації зараз у центрі 20 пацієнтів. Це військові після травм на фронті та цивільні, здебільшого після інсульту. Займатися ними починають фахівці з першого дня.
В мультидисциплінарну команду входять лікарі ФРМ, я не одна, нас є три. Є фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди. Маю надію, що в майбутньому будуть терапевти мови і мовлення. Потім є асистенти ерготерапевтів, фізичних терапевтів, медсестри, рідні, самі пацієнти. Це є вся мультидисциплінарна команда. Результати дуже індивідуальні, каже Катерина Зінов'єва. У кожного своя швидкість одужання і мотивація. Не можна сказати, що всім треба 10 днів і вони встануть, підуть. Комусь треба 3 місяці, комусь треба півроку, комусь треба 3 дні, комусь треба 1 день. Все дуже індивідуально. Мотивація важлива і мотивація самого пацієнта, якщо він когнітивно збережений. Зрозуміло, що якщо когнітивно не збережений, то тоді ми намагаємося дізнатися анамнез пацієнта, що йому було цікаво, з чим він працював до хвороби і таким чином його залучати. Тому що зазвичай те, що було цікаво до хвороби, і якщо пацієнт когнітивно не збережений, або якщо пацієнт не може розмовляти, у нього афазія, або якщо пацієнт є там певна втрата пам'яті і уваги, і концентрації уваги, тобто тоді ми намагаємося знайти, спілкуватися з рідними, дізнаватися, що, чим він займався, і таку саму залученість створювати тут. Головне, аби пацієнти відновлювалися якнайшвидше і поверталися до звичного життя.